Зима близько. Люди бідкаються, комунальники не розводять, а працюють руками. Триває підготовка до опалювального сезону і в Кам'янському. Енергетики кажуть, сезон хоч і буде складним, та місто до нього майже готове. Детальніше у наступному сюжеті. Ось-ось стартує опалювальний сезон. В уряді кажуть, найскладніший в історії. Тому у Кам'янському докладають максимум зусиль, аби забезпечити містян сталим електропостачанням. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб підготувати мережі та забезпечити стабільним електропостачанням мешканців нашого міста. В рамках підготовки Кам'янського до осінньо-зимового періоду фахівцями компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі» проведено технічне обслуговування 27 трансформаторних підстанцій, від яких живиться критична інфраструктура нашого міста. Також проведено розчищення 5 кілометрів лінії електропередач від зелених насаджень для зниження ризику відключення даних ліній під час проходження негоди. Енергетики працюють бригадами, перевіряють електрообладнання та готують повітряні лінії. За допомогою тепловізорів проводять технічний огляд трансформаторних підстанцій. Контактне сполучення, якщо б якісь нагрівалися, то непосередньо б показувало максимальну температуру в цьому вузлі, і ми б обнаружили, що записали там дефект конкретний на такому-то болтовому сполученні, і потім планова бригада приїхала ремонтна і устранила б цей дефект. В даному випадку все в нормі. Протягом останніх років місто поступово зменшувало споживання природного газу. Нині один з районів Кам'янського повністю відмовився від централізованого теплопостачання. А в центральній частині у понад 60% багатоквартирних будинків модернізували електромережі. Тут знаходиться 200 житлових будинків багатоквартирних, це 7 тисяч квартир. Ми перевели їх на електроопалення. В кожному будинку провели модернізацію електромереж. Також безкоштовно видавали електроопалювальні прибори для соціально незахищених верств населення. На даний час ми вже практично завершили підготовку технічну житлово-комунального господарства міста до роботи в осінньо-зимовому періоді. Будемо робити все для того, щоб наші мешканці цей опалювальний сезон пройшли в нормальних умовах. Модернізували і лівобережну котельню. Вона у разі необхідності зможе виробляти тепло з вугілля. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал відкритий.